Зробили нам підставочку. Завтра будемо вже ставити тепловий насос, зовнішній блок, моноблок від Штібельтрон. І от з виробництва приїхала рама, порошкове покриття. І навіть передали нам красочки, щоб підкрасити, де будуть болтики. Отак, такий сервіс. А кому потрібна якісна консультація в області опалення тепловими насосами, вентиляцію, кондиціювання, або правильно побудувати енергоефективний будинок, в шапці профіля контактний телефон.